1 жовтня протягом 3 місяців держава не регулюватиме ціни на деякі соціально значущі товари. Вже за перші дні жовтня яйця в Україні здорожчали майже на третину. Також спостерігається здорожчання м'яса птиці. Виробники пояснюють це сезонними факторами і зростанням тарифів на енергоносії, вартість яких закладається в ціну продукції. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман представив проект бюджету України на 2017 рік, у якому передбачено, що мінімальна зарплата та прожитковий мінімум за рік зростуть на 162 гривні, тобто до 1762 гривень. У проєкті закладено зростання економіки на 3-4%, запланована інфляція близько 8%. Збільшувати податки при цьому не планується. Громадяни України не будуть позбавлятися своїх квартир за заборгованість по житлово-комунальних послугах. Про це повідомив прем'єр Володимир Гройсман на засіданні Кабміну. За даними Держкомстату, середня зарплата в Україні становить 4299 гривень. Найвищі зарплати були зафіксовані у працівників авіаційного транспорту, фінансової сфери, інформаційної та науково-технічної діяльності. Найменший рівень середніх зарплат було зафіксовано у сфері охорони здоров'я та серед листонож. Середня зарплата в сфері освіти в червні склала 3700 гривень.